Побачила здалека якісь фіолетові то лі цвіти, то лі що це таке. Іду, блін, тут скось траву, скось все. Подивитися, що це таке. Так, блін, тут капець, що робиться. Охренеть, це знаєш, що це? Це похоже на оці калючки. Це ж калючки, да? Чи що це таке? Целе поле, ребята, от этих колючек.